Фігури школярів на пішохідних переходах встановили у Миколаєві. Це новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас! Фігурки школярів на пішохідних переходах. Їх встановили на проспекті Миру та на перехресті вулиці Фалієвської та проспекту Центрального. Сергій Василика – водій. Проспектом Миру їздить на роботу. Сергій Василика каже, фігурки школярів позитивно впливають на поводження водія на цьому пішохідному переході. Мені ярко в очі кидаються. Вони яскраві, впадають в око. Багато аварій, багато людей збивають на пішохідному переході. А так здалеку видно. Водії пригальмовують заздалегідь. Вже усі дивляться, звично. Так скрізь по місту встановили б. Напевно, менш різних ДТП було б. Олена Петрова – мати 5-річної Каміли. Жінка говорить, встановлені фігурки мають вплинути на поводження водіїв на аварійно-небезпечних пішохідних переходах. Я вважаю, звісно, що позитивно, тому що дуже багато зараз, в даний момент, случається аварій. А для нас і для наших діток це дуже-дуже добре, що вони тут стоять. За ініціативу волонтерської платформи «Мрії дії» фігурки школярів встановили на пішохідному переході на проспекті Миру та на перехресті вулиці Фалєвської та проспекту Центрального. Член платформи Костянтин Скоріні каже, ці об'єкти встановлені у пілотному режимі. Волонтери планують провести моніторинг серед водіїв, щоб оцінити їхню ефективність. Говорить, скільки мають використовувати ці фігурки і де планують їх надалі встановлювати. Щонайменше 5 років я не бачу ніяких проблем, щоб вони там стояли триваліший час. У Вінниці вони вже 5 років стоять. Ми хотіли б всюди, де є нерегульовані пішохідні переходи і які є шляхами дітей з і в школу. Речник патрульної поліції Головного управління Національної поліції Миколаївській області Віталій Душко говорить, до їхнього відомства ніхто не звертався щодо встановлення фігурок школярів. Управління патрульної поліції Миколаївській області відправить припис на департамент житлово-комунального господарства щодо перевірки законності їх встановлення. Згідно ДБН України, на наземних пішохідних переходах повинен бути так званий трикутник відомості. Якщо фігурка не відповідає стандартам, можливо, її буде демонтовано. Директор департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради Сергій Коренєв говорить, встановлення фігури школярів було узгоджено з департаментом. Тільки я знаю, в цих ДБНах прописано те, що забороняється встановлення споруд та зелених насаджень. Фігурка не є фактично спорудою, не є зеленим насадженням, яке обмежує видимість. Я не бачу офіційної позиції стосовно цього поліції. Якщо ця офіційна позиція буде викладена, то відповідно і необхідно реагувати на неї. При цьому я бачив по всій Україні встановлені ці фігурки і вони працюють досить непогано. Олександр Гресь, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаївській науково-педагогічній бібліотеці презентували книгу Андрія Горобця «Замітки на полях війни». 228 сторінок автор книги Андрій Воробець розділив на три частини. Розповідь ведеться від першої особи. Прізвища героїв в книзі замінені, позивні справжні. Описані події також без художніх вкраплень. Емоційно, можливо, трошечки складна ця книжка, тому що я намагався викласти думки солдата, що він бачить, як він сприймає взагалі війну. Намагався розкрити різні теми, зачепити. Там трошки є про віру, трошки про релігію, трошки про містику, тому що без цього на війні ніяк не вийде. Є гумор, він трошки специфічний, десь військовий, десь трохи чорний, але без цього воно ніяк не вийде. Видання вийшло накладом 100 примірників. Андрій роздрукував їх за власні гроші. Миколаївські бібліотеки вже отримали екземпляри. Ми цю війну пережили, ми можемо поспілкуватись, ми спілкуємось вдома, ми спілкуємось з друзями. Наші слова хтось чує, десь чує. Найкраще ми можемо опиратись. Це як, я не знаю, опора ці книжки, в яких записані факти, записані ті життя, і ми можемо порекомендувати, подарувати. І люди, читаючи, у когось є якісь домисли, якісь незрозуміла інформація, а саме в таких книжках вони можуть знайти відповіді на свої питання. Розділ автор назвав «Шлях в АТО», «Вихід зі Зваринського котла», «Оборона ДАПу».
Литовище Андрій Воробець боронив у складі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Автор бував у різних районах проведення антитерористичної операції. Так він писав, він друкував на комп'ютері. Просив його показати, він не показував, тому що він постійно редагував його. Мені було дуже цікаво, я нещодавно дізнався, що він книгу видає. Він каже все, приходь на презентацію і ось я тут. Над книгою Андрій Воробець працював 4 роки. Ілюстрації та фото в ній зроблені ним самим та побратимами. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це була вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин вмикайте вже за півгодини, а я передаю слово студії «Нового дня». Залишайтеся з нами.